Друзі, всіх вітаємо. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Знаходимося біля Дунаївського міського воєнкомату. Першого відділення Подільського соціального територіального центру. Центру комплектації соціальної політики. От як нами відносяться до жінок і до службовців. Прийшли за хлопця взнавати, бо хлопця забрали. Забрали, мама його лежить незряча, неходяча, вибачте, в гімні лежить пся, немає за ким, він не є один син, вони його вже другий день сьогодні забрали і не відпускають. І вже соціальна служба подала всі документи, що їх нам постійного догляду потребує. І ви прийшли сьогодні знати, чому його тримають, чому його не відпускають, бо сусіди не мають як туди піти і постійно за нею ходити, бо вона лежача, постійного догляду буде. Прийшли сюди узнати, чому тримають хлопця, вишвернули нашу колегу з головою об асфальт. Оце заступник територіального відділу. Ні, будь ласка, я не вас. Вони маніпуляції проводять. Взяв, видер телефон і викинув, не знаючи, де зараз той телефон, ми не знаємо, де він. І швернув її головою об асфальт. Оце хлопці, які ви служите, захищаєте, кого ви захищаєте. От які в нас воєнкоми будучі, територіальний центр. Слухай, треба було прожити так багато років, щоб дожити до того, щоб тебе брали за шкірку і кидали як песеня, як не потрібно війську. Оцей чоловік, бачите, друзі, вдарив жіночку. Побив жінку, забрав телефона і ларочок тут. Подивіться на це лице, а будете знати наших героїв, які захищають воєнкомат від жінок. Дуже цікаво, бачите, друзі, отака нас держава. Двохметровий чоловік б'є жінку. Прекрасно. Представтеся, будь ласка, як вас звати? Представтеся. Я не путаю вас, я вас звати розмовляю. Будь ласка, віддайте жіночці телефончик. Будь ласка, де телефон? Віддайте телефон. Жінці треба військовим на цей відправити документи. Ви маєте совість? Я не путаю вас ні з ким, пан Романов. От, друзі, бачите, це людина вдарила. Віддайте людині телефон. Вдарила жіночку. Це він. Ну от, бачите, друзі, знайте наших героїв лице.